Техніки, інженери тракторного парку садівничого господарства Городка зараз удосконалюють оприскувач данської фірми. Оприскувач новий, його виробники на ринку сільгосптехніки десятки років, але агрегат недопрацьований, вважає тракторист Сергій Рубан. І власноруч удосконалює механізм, щоб крила поверталися разом із колесами. Удосконалити маємо крило, бо кидає, коли грязна погода, кидає болото на робочі органи, і потім треба мені кожен раз ставати, вичищати його. А так воно закривається і не кидається. Виконавчий директор господарства Валерій Битий розповідає, про це удосконалення оприскувача повідомили виробникам, і в городок приїздив представник машинобудівного заводу з Данії. Йому стало ніяково, тому що він сам був розробником, йому трошки він зніяковів і сказав, можете допрацювати вмісто мене то, що я не допрацював. Головний інженер господарства Микола Тлустий демонструє ще один удосконалений силами працівників тракторного парку господарства заводський механізм. Це також оприскувач для садів. Ми закриваємо нижню часть, переносимо форсунки вище, і додатково там планується ще на самому верху поставити ще одну форсунку, щоб забезпечувало нам 4 метри висоти, так як яблуко, саме лучше яблуко на самому верху. Ми визначаємо недоліки, навіть буває заводські, і їх стараємося усувати. Процентів 30 ми дещо доробляємо, дещо своє виготовляємо. У господарстві, спеціалізація якого вирощування яблук і ягід, цього року почали сіяти зернові, для чого працівники городоцького товариства власноруч майструють техніку. Наприклад, візок для жатки. Такий на заводі коштує 130 тисяч гривень. Виготовити візок своїми силами обійшлося в 30 тисяч. Головний інженер додає, справна і продуктивна техніка – основа ефективної роботи. Збільшується продуктивність праці, зменшується кількість ремонтів. І ми скоріше обробляємо ту чи іншу ділянку. Без банківських кредитів, але не без техніки. Виконавчий директор Валерій Битий розповідає, в господарстві відмовилися від банківських позик і обходяться тільки обіговими коштами підприємства, вирученими від вирощування і продажу яблук і полуниць. Тож нову техніку купують рідко, більше ремонтують та виготовляють агрегати самі. Суттєва частина економиться. Нова техніка коштує надзвичайно дорого. І ми думаємо, як продовжити ресурс тієї техніки, що вже була в використанні. У господарстві досі багато ручної роботи. Як механізувати процес, бодай частково, головний інженер Микола Тлустий каже, міркуватимуть. Плануємо щось придумати таке, виготовити, щоб полегшило людям збір яблук. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.